Так, ми стоїмо на нулю на Галинчах. Братанчик, махни. Слава Україні. От так все розхуярили нам. Копа, блядь, в коліна, нахуй. 200-й, там рихлик. От так, ніхуя немає. Дихай, сочара. От така в нас посадка. За що з нею залишилися? Нічого. Танки їбаш, лізе. Да, яйця скидують. Нічого. Ми завжди мусимо терпіти це. І разом до перемоги. Слава Україні!